Позачергові вибори до Верховної Ради, які відбудуться вже менше ніж за 3 тижні, пройдуть за старою змішаною системою. Половину складу парламенту обиратимемо за пропорційною системою, тобто за партійними списками. Іншу половину – за мажоритарною системою. Це означає, що громадяни повинні обрати собі такого депутата, який захищатиме інтереси закарпатців у Верховній Раді України та й надалі зможе залучати ресурси на розвиток краю. Але мажоритарка – це конкретні речі, конкретний план дій, зроблю то, так далі, так далі, так далі. Цього немає. Є або такий підкуп на округах, або фейки. Чому вони вже зараз не працюють з порядком денним в парламенті? Я бачу, що вони там хто на морях, хто де. Типу, камон, ви будете народними депутатами, ви будете представляти регіон. Ви маєте працювати, у вас буде зарплата, у вас буде якийсь штат, ви маєте ухвалювати закони. Я не кажу, що зараз вже мають вони пропонувати якісь законопроекти, але чому зараз вони не працюють, принаймні, з набором команди? На Закарпатті є 6 виборчих округів, а це означає, що регіон у парламенті представлятиме 6 депутатів-мажоритарників. Це також радянська, абсолютно радянський стереотип. Чим більше людей приходить на вибори, тим краще. Та ні, та не має це абсолютно ніякого значення. Хто хоче, той йде, той голосує. А той, якому все одно, та краще, якщо він не голосує. Ефективність нових облич, котрі балотуються до Верховної Ради, політологи схилі не ідеалізувати. Якщо говорити загалом про Закарпаття і про 68-й виборчий округ, то буде вестися боротьба в основному це між діючими депутатами, які вже є депутатами Верховної Ради, і новими представниками, які десь будуть з ними конкурувати, будуть їх критикувати, десь в певному дискредитувати. Ну, а старим депутатам треба буде давати звіт і, знову ж таки, десь будувати плани на майбутнє і пропонувати, що вони взагалі здатні зробити наступні 5 років. На думку професора Сергія Федаки, на закарпатських округах переможуть кандидати з парламентським досвідом. В цілому ж, якщо брати 6 закарпатських округів, то дуже я сумніваюся, що пройдуть якісь нові обличчя. Гадаю, що на кожному із 6 округів переможуть люди вже із парламентським досвідом. І, можливо, це не найгірший варіант порівняно із тою хвилею дилетантизму, яка зараз насувається на керівні органи України. Нові обличчя – це хто? Типу, це просто молодь, яка, ви запитаєте в них, що таке політична влада, або чи читали вони, бодай, не знаю, там. Макіавелі – це найбільш попсовий політологічний автор, умовно кажучи, хоча не менш ґрунтовний. Я кажу, що дуже є великі питання, що таке новий кандидат. Тобто, що він може запропонувати? А от що точно потрібно Закарпаттю, наголошують експерти, так це продовження спільної роботи закарпатських депутатів-мажоритарників задля вирішення пріоритетних проблем краю. Я дуже хотів би, щоб все-таки позитивні елементи згрупувалися, і ми отримали ще один продукт в результаті парламентських виборів. Це активну регіональну групу народних депутатів. У цілому ж експерти зауважують, що виборці повинні вимагати від кандидатів-мажоритарників конкретний план дій на наступні 5 років. Ви вимагаєте від кандидатів більше щирості. Хай вони конкретно розповідають, що, як вони будуть робити. А не от, ви за мене проголосуйте, а ми там розберемось. Ну, типу, або, ви знаєте, там, якби, я мусив так зробити.